Беруть участь у спартакіаді представники друкованих, інтернет-видань, радіо та телебачення. Загалом зареєструвалось до участі у змаганнях 15 команд. Кожні – до 5 учасників, говорить організатор спартакіади Анатолій Білоножко. Що стосується змагань, то ми проводимо традиційно в спортзалі на майданчиках Національного університету кораблебудування. Завкафедри Олександр Яцунський і ректор пан Трусляков надали нам можливість журналістам пограти в цьому залі. І зараз 8 команд заявилися на ці змагання. Турнір дуже цікавий. Ну, гадаю, що це для піднесення настрою і хорошої спортивної форми додасть ці змагання.